як правильно підгодовувати птахів взимку. Підгодівля птахів є хорошою ідеєю, особливо в сніжні, морозні зими. Тому що маленьким птахам, таким як синиці, складно добувати корм, і коли є морозна ніч, їм важко пережити ніч, багато з них гине. Тому ми можемо їм допомогти хоча б в містах вижити зимою. Отже, чим правильно підгодовувати птахів? Перш за все, не давайте їм їсти зіпсованої їжі. На жаль, так, ми не любимо викидати їжу. Це хороша думка, звичайно. Краще дбати про свій раціон так і планувати своє меню, щоб не викидати їжу. Але подумайте логічно, чому ви не їсте зіпсованої їжі, зацвілого хліба, з кислої каші? Тому що це шкідливо для нашого організму. Так тим більше це шкідливо і для маленької пташки, в якої обмін речовин набагато швидший. І вона швидше загине від цього, чи отримує якісь ушкодження, чи захворіє, ніж ви. Не давайте зіпсованої їжі ніякої. Їй місце в смітнику на компостері. Не птахам. Отже, забудьте про зацвивший хліб, взагалі хліб будь-який не давайте. Значить, чому хліб? Другий момент. Хліб не є корисною їжею, в принципі, навіть для нас. Ми ж це знаємо, так? Але наше здоров'я – це наша відповідальність, а те, що ви даєте птахам – це вже відповідальність ваша за цих птахів. Не давати ніякого хліба, ніяких крихт. Краще, найкраще годувати птахів – це зернові суміші. Найпростіший варіант – це соняшникове насіння. Але ще один важливий момент – не смажене, не солене. Тобто ми забуваємо про зіпсовану їжу, про хліб, про смажене і солене. Цього всього не можна птахам категорично. Логічно, це просто запам'ятати, тому що це також шкідливе для нас. Як зіпсована їжа, як хліб, як солене, як і смажене, це все шкідливе для нас. Але воно набагато шкідливіше для маленької пташки з швидким обміном речовин. Тому запам'ятайте ці прості правила. Не давайте шкідливої їжі птахам. Ні в якому разі не годуйте хлібом качок і лебедів. Ми дуже любимо, коли ці красиві птахи до нас підпливають, ми любимо годувати їх з рук. Але від хліба, від цього непоживного корму вони не отримують цих речовин, які їм потрібні. Дуже часто вони можуть отримувати хвороби, ускладнення травної системи і купа інших наслідків через це. Для того, щоб не робити їм таку ведмежу послугу, краще взагалі їх не годувати. На водоймах водоплавні птахи, вони в нас зимують. І вони природньо пристосовані для того, щоб добувати собі їжу. Без вашої допомоги вони прекрасно перезимують, вони не помруть з голоду. А якщо їм буде бракувати корму, вони вміють літати, вони перелетять в місце, яке їм більше підходить. Не годуйте їх взагалі. Якщо ви дуже хочете підгодувати качок, подумайте, чи в селі годують пташок зерновими сумішами. Їх можна насипати біля прибережі воді на невеликій глибині. Тобто, в принципі, можна за них взагалі не хвилюватися, а якщо хвилюєтеся, то подумайте про здоровий корм для маленьких пташок і для водоплавних пташок. Пам'ятайте, що ми відповідальні за тих, кого приручили і кого до себе привчили. Ті птахи, які прилітають до нас на годівниці, вони вже від нас залежать. Вони залежать від того, що ви їм сипите на годівницю. Не забувайте чистити годівницю, ви ж маєте посуд, з якого їсте, правильно? Чому? Тому що там розвиваються бактерії, які шкідливі для організму. Раз в тиждень мийте годівничку, підсипайте тільки корисний корм. І пам'ятайте, ці синички до вас звикають. Коли буде сильний мороз, вони будуть розраховувати на той корм, який ви підсипаєте. Тому, якщо почали підгодовувати, продовжуйте підгодовувати правильним корисним кормом. Дякую за увагу, годуйте птахів.